Американська компанія Lockheed Martin виробила свій тисячний літак f 35 Lightning II, який став наймасовішим винищувачем п'ятого покоління у світі. Цю інформацію надала публікація завозон. Журналісти звернулися до представників Lockheed Martin з питанням про стан поставок f 35 зокрема про одна тисяча і літак. Представники компанії повідомили, що виробництво F-35 35 продовжується, і багато одиниць перебувають на різних етапах фінального складання. Після отримання необхідного обладнання та програмного забезпечення ТР, три виробництво буде відновлено, включаючи ті літаки, що вже готові на заводі. Після цього f 35 буде готовий до постачання. Однак затримки у поставках пов'язані з проектом модернізації літаків до рівня black 4, зокрема з його оновленням ТР-3 tr три відстає від початкового графіка на рік через проблеми з програмним забезпеченням, виявленими під час перших льотних випробувань. Незважаючи на ці труднощі, Локхід Martin продовжує виробляти реактивні літаки, накопичуючи запаси у Форт-Ворті, Техас. За словами Грега Улмера, Виконавчого віце-президента підрозділу аеронавтики Lockheed f 35 black 4 буде значно покращений і подібний до абсолютно нового літака у багатьох аспектах. Оновлення tr 3 який є ключовим компонентом модернізації, включає новий інтегрований базовий процесор для інтеграції датчиків нового покоління, зокрема оптико-електронної локаційної системи ЕОТС. Незважаючи на труднощі досягнення випуску одного тисячу літаків є важливим кроком. Наразі у міжнародній програмі Joint Strike Fighter, JSF, беруть участь 17 країн світу. Станом на січень літаки F-35 вже мають понад 773,0 годин нальоту, 2,280 пілотів та 15,4 інженерів в 14 авіаційних службах по всьому світу. Зараз у світі існує 32 повітряні бази та 11 кораблів, на яких можна базувати винищувачі F-35.